Добрий день, розаводи, розалюби, гості каналу, підписники. І так, прохожі, які заходять на мій канал. Вон, ще знімаю вам на стіні кліматіс, вон він цвіте на всю стіну, ще цвіте навіть. Хоча вже і морози були, вже все було. Ось ця роза, яку я весною буду укладку делать, кто будет на моем канале, оставайтесь, будете смотреть, как я ее буду все делать. Вон, сейчас она, видите, какая вся растрепанная, растрепушка, вон такие ветви нагнала, великие вона, дуже великие такие, вон, які китиці, шиповника на ней, шипшины, вон, дивіться, які. А буде ще красні, зовсім червоні, такі будуть красиві. Листя ще, навіть листя, воно ще зелене. Ну, буде облітати, вже жовтіє, вже скоро облітати буде. Вон кліматіс там далі за нею ж. Вийшла зняти, що залишилося ще в скучному саду. Пересадила сьогодні ще там троянди. Тут була вон. Красна шапочка червона, я її теж пересадила туди поближче. Ось щось цвіте, ще раз цвітає вон Джулія Челд. Ось як ця троянда квітне, як красива. Вона влітку так рожева, ну темно-рожева, а зараз світло-світло-рожева. Така гарна. Вон іще тут квітне. Вон, супер-трупер. Кущ великий нагнав, хотіла його пересадити. Ну, мабуть, хай росте він поки у мене. Для мене ця пересадка нічого не стоїть. Вон, лопату я вже свою одну поламала, ту, що я все время нею копала. На останній троянді я поламала лопату. Тепер копаю вже другою. Вон іще цвітуть вон. Сюди я їх пересадила, оце їм буде місто тут. Тут будуть вони вон, квітнути, а то місто їм не знайду. То посеред двору почти цвітуть на всю ту. І тот же ж куст буде здоровенний. Я його підв'язую завжди. Ось покажу, гортензії попідсипала вже на зиму. Вон. Це скільки понасаджувала нових, тут цей убійственний сад. Я підсадила з того саду со свого, якого викорчовувала, який, і сюди підсаджувала ось їх. Такі двохрічки, трьохрічки. Може, ось іще навіть яка квітне. Ну, я ж назви ж не знаю, а так ото. А ось зелена та грінглоу. Так вона з себе нічого й не... І не показала в цьому році. В тому році вона красива була, я бачила її. І вона була красива. А в цьому році, хто знає, що? Кахала ще, як-небудь розпускається. Ну, у нас же ж дожді йдуть. От кожен день йдуть зливи, страшні зливи. От. Ось. А ось вона. Jubilees Golden Celebration. Вон, кущ здоровий наростила. Кущ буду весною формувати. Тоже, може, покажу, як я його буду трошки старі приберу. Тут багато, ну, тонкі я всі прибираю віття і, мабуть, його коротше обріжу. В цьому році я його оставила метровий. Ні, він не годиться метровим мені. Так. Далі підемо. Ось ще. Вон одну, вон, Леонардо да Вінчі, одну квіточку розпустив. Та зовсім нічого не квітне, прямо заумер садок. Таку погоду я давно не пам'ятаю, щоб це, ну ось ці спрейки ще, вон, цвітуть. Їм ні мороз не страшен. Ні, дожді, звісно, да. А та вон, ба, а та закуклилася спрейка. Це дві ось такі, що
Торнадо, ну вона не сприйка, ну, троянда. І ця ось вони. Торнадо, мабуть, сантиметрів 80, а ця, може, до 90, 100 ось така. Ось іще розквітла трояндочка. Ну, це ось цвіте. Вон помаленьку, потихеньку. Балет. От я її якось з весни не могла оцінити, а взагалі вона дуже красива роза. Я вам скажу, от ще на той рік я її подивлюся, ну вона буде красива. Рясна, гарна троянда. А ось розквіла, розквітла аспірин. Ну і ось красива розквітла, звісно, да. Цій теж ні дощ не страшний, розкрила бутони, вон. Оце розкривають. А ті ж позакуклювалися багато ж дуже. Вон аскот закуклився, стоїть вон теж. Та вон фальстав даже бутони випускає і великий вже. Навірно, процвіте даже. Ще, якщо мороз не вдарить, то вона ще процвіте. Ну, тут от іще, вон іще цвіте. Deep Depression. Ну, ось яму викопала, ще не придумала, що сюди кину. Як от ті троянди туди кинула, в той сад. Ну, акрополіс іще он. Даже гарно цвіте. Оцей кущ, що тут, він пізніше почав цвісти, йому, видно, ця погода нравиться. Попідсипано, вон всі ті попідсипала. Хоч не зи, щоб не підмерзло воно. А та верх підмерзне, він одійде, я його обріжу, та він одійде. Ось цю пересадила, сюди посадила. І цю сюди рядки пхено це посадила. А сюди ету. Принцесін Хосе Марі. Оце ось сюди, оттуда прибрала її і посадила її на вільне місце, щоб їй було розкошно. От проведу по саду, бо сад, звісно, великий. Ну що ж, от ось даже він викинув. Ну що ж, ну він же ж не процвіте. Ну ні. Це ж явно. Все якесь таке в цьому році зовсім не таке, як должно бути. Ну от один фаворит, одне можу вам зняти і показати. Ось оце чудо і оцю красу. Це дійсно краса. Таких би троянд засадить би весь сад. І голову б не морочувати з ними, їй-богу. Я ось їх, ну я там начеренкувала ще. Може ці ще, ось як будуть ще ці, попробую почеренкувати, що воно вийде у мене. Звісно, з нього чи черенкується він чи ні. Ну ось розкривається, от, сиреневий аскот. Ну цей процвіте. Я думаю, ще морозів таких не буде, то він процвіте. Ну а це ж цвіте, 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 розкривається, розкривається, він бутони ще має він. Так що йому ще цвісти. Це 2 місяці він уже цвіте. Ну, вон величезні повидавали. Всі повистигали ті побіги, всі вистигли. Я ж вам говорила, щоб підсипали. Чи ви підсипали, чи ні, я ж не знаю. Осінь удобрення тоді. Ну, я підсипала. У мене всі побіги визрівші. Так що їм у зиму іти не страшно. Ось чудо красиве, який великий, така квітка велика, шикарна. Це Копакабана. Ну і от вона може розкриється навіть. Це ж першорічки, я ще ж їх не знаю, їхніх властивостей. Вон, дивіться, це First Lady теж. Гарна, теж розкривається, не куклиться.
Так що гарна квіточка. Значить. Що тут? А, ось. А тут пахощі. Навіть якщо вони.